Розкажіть, куди ми зараз їдемо? Ми їдемо на 0. Наскільки далеко позиції ворога від того місця, де ми їдемо? 200 метрів десь так. І як часто обстрілюють, як часто взагалі там якась... Кожен день, 24/7. Не буває, так, якихось спокійних? Так, у них не закінчується БК 24/7. Працює. Арта, стрілкотня, бехи, все. Обороняємось, наступаємо, окапуємось, нищимо ворога в першу чергу. Друзі, всім вітання про Футбол Діджитал на передовій. Тут воюють хлопці з Ультра, з Кривого Рогу та з Херсону. І ми приїхали сюди, щоб показати вам, як вони живуть тут в окопах. Ми провели з ними тут трохи часу, отак от присідаючи, ховалися від обстрілів російської артилерії, російських снарядів. І поговорили. Хлопці нам показали, де вони живуть, де вони сплять, де вони їдять, що вони думають, передусім, думки з передової хлопців, які безпосередньо воюють. І поговорили, звісно, про футбол і про навколо футбольні моменти. Про це все далі у нашому випуску. Хлопців тут, на жаль, не завжди є час і можливість слідкувати за результатами Української прем'єр-ліги, за результатами Ліги Чемпіонів, Ліги Європи. Тому що вони воюють, тому що вони дуже зайняті. А наші друзі, компанія «Переймач» закликають вас слідкувати за УПЛ, за чемпіонатом нашої країни, вболівати за наші команди, підтримувати їх. Всі подробиці у закріпленому коментарі. Тут, я так розумію, зовсім недалеко позиції росіян. Скільки разів були спроби з їхнього боку пролізти сюди, штурмувати? Да, ну, можно сказать, почти каждый день они что-то пытаются, ходят там. Тут піхота, да, безпосередньо? Да, ну, тут можно понять, когда будет пехота заходить. Сначала отработают, ну, арта, там, танки, там, бэхи, а потом только будет пехота. Ну, можно по этим действиям понять, что вот, ну, будет заходить куда-то. Тобто це буде зовсім масовано, да? Да. Артилерія? Ну, да, закидают, чтобы мы сидели в блиндажах. Один раз было тут такое, ну, именно с 7 утра до полтретьего они вот так без остановки насыпали все, что у них там есть. Ну ничего, все здоровы, пацаны, все в бою дальше, никто не отступает. Ну, блин, вот арта это рандом. Ты сидишь, например, в окопе и думаешь, интересно, прилетит или нет. Ну а так, да, нет, страх есть у каждого. Конечно, умирать никто не хочет. Каждый хочет будущего какого-то. Ну а так, что поделать? За свою страну, ну, тут каждый из нас готов отдать свою жизнь. Чтобы потом будущие поколения росли уже в замечательной стране. А ось московський патріархат, яку розбила російська ракета С-300. Нічого людського, це можна казати, повторювати. Ось дивіться, яка воронка. Там був хтось всередині в цей час? Ні, немає. Та хто тут буде? Село вже вимерло. Благодаря Мордору. Ось так от. Взагалі ж відомі випадки, коли там батюшки церкви саме Московського патріархату співпрацювали з росіянами. Тут були якісь колаборанти серед місцевих? Звісно, я, як сказати, не удивлюсь, если они еще есть и бывает сливают, где находятся военные. Так, це війна. Тут все може бути. Так. У нас же багато колаборантів в країні. Ми скільки боролись з ними весь час, всі 8 років, так сказати. Тому багато їх, так є. Як з ними зараз продовжувати боротися в умовах військового часу? Тут, напевно, ніяк. Так, це, я думаю, треба, щоб боролась Служба безпеки України. У нас ціль Росія, яку треба перемогти в цій війні і поставити крапку, щоб наші діти не продовжили нашу боротьбу.
Як кажуть, у них своя робота, а у нас своя. Так. Да? Я думаю, це мішечки, так? Да? А? Мішки. Да. Слухайте, цей звук це що зараз було? Полетів снаряд. Артилерійський, да? Так. Наш чи Наш. То ви кажете, може зараз Звісно. відповідь прилетіти? Тому поїхали далі, ще ближче до Кацапів. Там буде цікавіше. А я сидів отут на оцій ступеньці. А тут був прильот. Ну так. Да. Дякуємо богам, І я встиг що не час. Це не впасти місце. вниз. Трошки присипали землею, але то Скільки часу є від моменту вильоту, щоб реагувати, щоб вистрілити? це залежить від дистанції. І то, наскільки добре чутно, як летить снаряд. Якщо б це не був виход третій, той, що біля мене пролетів, це був третій виход. От. То я б, напевно, і не встиг би спуститись нижче горизонту. Точніше, не горизонту, а рівня землі. Тобто росіяни вони прицільно б'ють, чи вони б'ють, просто накривають якусь площу, знають вони чи не знають, де ви є? Хаотично б'ють, не по квадратам. Знаємо, ми знаємо, де вони знають, де ми. Всі все знають. Це ж війна. Да. Квадрокоптери літають, орлани підерські. Тому Ви збиваєте, чи безпілотники літають? збиваємо, але зачастіше маскування. О. Треба добре маскуватися. Без цього ніяк. А яким чином можна безпілотники бити? Ну, він на великій висоті. Та по-різному. Ну, орлан ми нічим не зіб'ємо. А якщо це коптер, то вони буває літають прямо над деревами. Ну, вистріли з автомату, більше ніяк. Здорово. Ну що, Як ви, братва? огонь. Ну от совместно теж херсонці, криворожані. Всі разом. Так склалося, що війна об'єднує. Тут хлопці відпочивають, Чудись. тут ми чаюємо, Ага. живемо. Великий, компактний окоп. Так, мусор збирається, викидується, тут не сміття. Ми не орки. Тому вивозимо спасатися, щоб там закопати. Ми чекаємо, коли завершиться підерський обстріл з танку. Ось так. Потім, можливо, будуть міномети та проча зброя важка. Як часто такі обстріли з танків на позиціях у вас? Та часто, я ж казав, що 24/7 чередують. Виїхав, відпрацював. Наша арта також працює по ним, коли вони їдуть, але не завжди влучно. У вас там, я бачу, кулемет Так, є. на фоні. Що, у вас є штатний кулеметник чи Ні, нема, це з підерського танка, так сказати. Так, так. Ось. Наблюдаємо тут. Виход. Техніка їде. Слухай, дивлюсь, тебе автомат, я так розумію, непростий, модернізований трохи, Та так? ні, нічого такого немає. ГПшка, ГП-25. З подствольничка накидувати. І все, така от гранатка. Вот. Прикольная осколочка. Это жабка, она подлетает, разрывает. Вот так вот. Часто доводиться застосовувати саме автомат от в таких умовах? Так, підари знаходяться дуже близько. Ну, кошмарим їх, вибиваємо, коли виходить вибивати з позиції, заходити на їхні. Ну, тобто, А теоретично. коли все тихо, то боги війни працюють в основному. Це війна артилерії. Ну і піхоти, що копаємо і продвигаємося вперед, йдемо. Тому що ми слишком далеко зайшли. Слухай, якщо згадувати перші дні повномасштабного вторгнення, як це було, можу згадати 24 лютого. Так, звісно, можна. Був сигнал в нас
тривога. Ми чекали, ми знали, що буде воно рано чи пізно. Тому 24 лютого по тривозі проснулись. У нас організація «Центурія», тому ми вже були готові. Ми вже були зібрані, зібрались вранці, хто їде, хто не їде, у кого якісь там обставини. Ну, зібрались, да поїхали по команді у Дніпро. Там гадали, що буде Маріуполь, будемо їхати, або в Київ. Ну, сказали, буде битва за Дніпро, там через дня 4, ну ніхто не знав, що буде. Тому чекали. Ось так от. Реально думали, що росіяни можуть дійти до Дніпра. Да хто його знає? Дивились новості, інтернет, колони, які рухались по всій Україні, тому їх, звісно, палили, але все одно вони зайшли дуже багато. Тому все могло бути. Це ми були готові, а Україна не була готова до цього. Як ви готувалися конкретно? У нас були вишколи постійно. Там медицина, тактика була. В першу чергу ідейні хлопці всі. А вже як приїхали, тоді вже теж тактика, вже стрільбище в основному. І то багато часу не було. Вже одразу поїхали в цю область і вже працювали. Артем, для тебе як 24 лютого починалося? А наші хлопці херсонські розповідали, як у нас все було. Але Так само, так? так само 5 ранку прокидаюся від того, що мені товариші телефонують весь ранок. І все, я як ото прокинувся, вийшов з дому, і ще мене там не було. З 24 лютого ми ще вдома не були. Весь час працюємо, намагаємося виконувати свою роботу, наскільки це можливо. А ким ти в мирному житті працюєш? В мирному житті. Я був єгерем, возили на рибалку, так як у нас заповідні місця на Херсонщині. То дуже було це розвито возити людей на відпочинок з усієї України. Займався я риболовлею з самого дитинства, тому якось і життя моє зв'язалося з цим. А зараз воюємо. Тобто до цього зброю там в руках тримали. В розважальних цілях. Їздили на полігон, проводили якісь вишколи для побратимів. Готувалися якось, намагалися щось зробити, щоб для нас це не було несподіванкою. От. Ми знали, що війна почнеться, але я до останнього надіявся, що її не буде. А ти ким в мирному житті працював? В охрані працював. В охрані. Так, я ще з 15-го року в полку Азов служив по 17-й рік. Тому нічого нового. А крім масових таких обстрілів, це всього, чого тільки можна. Ти казав, що ця війна відрізняється від війни 2014 року. Чим ще? Насыщенностью такой, масштабность, такой, ракетами, вот эти, как они лупят по тылам, по мирным жителям. Вообще, это жесть. По сути, они не умеют воевать. Раз они бьют такими ракетами по мирным домам, по центрам каким-то торговым, это ж подло очень. Війна, давайте воюємо здесь, зачем бити по мирняку. Людського нічого немає в цих скотів. Що відчуваєш, коли ти тут сидиш в окопах і по твоєму рідному Кривому Рогу прилітають ракети, бомблять? Злість в першу чергу і турбота за своїх рідних.
і мирних жителів. Діти, скільки дітей загибло вже від цих скотів. Тому тільки злість, ненависть. Б'ють по мирняку, щоб люди, може, виходили, не знаю, кликали там, що скільки можна, давайте вже припинимо це на якусь капітуляцію, може, надіяться, скоріше за все. Але 24 лютого є плюс в цій війні, що ми об'єдналися з народом, тому нас не зламати цими ракетами. Ну, тобто вони не можуть там погрожували ЗАЕС там підірвати, ще щось. На твою думку, чи можуть вони от реально до такого тероризму дійти? Можуть, звісно, що від них очікувати. Ми вже нічому не дивуємося. Тому що ми воюємо не з людьми. Ви спілкувалися з російськими солдатами безпосередньо? Брали в полон? Так, є так, у нас брали. один в полоні. Всі інші у них 200. Да, спілкувався, що він буде казати? Нас призвали, я нікуди не стріляв. Стандартно. Стандарт, так. Ну, це було нещодавно, да? Ви його взяли? Да, пару десь місяців тому. Ну, от на початку вторгнення у них вже була їхня тема про навчання. Вони розповідали, що зараз кажуть, як вони вже там. Призвали, мобілізували, забрали з міста, там, і живого, Не було вибору. з Донецька, да, не було вибору, забрали. Ну там може дійсно так, але вибор є завжди. Піди ти здайся в полон. Ти ж стоїш, копаєш, стріляєш. Ти коли вже всрався, коли ти вже розумієш, що все, тому він в полоні. І то це коли всіх вбили, а йому пощастило. Ось і все. А яким чином це відбулося? Як ви його взяли в полон? Це був штурм? Чи це було якесь завдання? Як це було? Так, продвигалися. І його лишили. Да, Він був поранений, так? Да. Вбили 5. Контакт був, стрілковий бій, касація. Так буває. То ви А його колеги до сих пір там лежать. їх ніхто не забирає. Ні. Ні. Приходили, але і тих вже нищили. То ви надали йому там першу допомогу? Звісно. Так. Ми ж не кацапи. Для обмінного фонду понадобиться. Що багато наших хлопців також полонені є, тому треба міняти. Все було, як воно має бути. Так. Тому ми і відрізняємося. Ми українці, вони не люди. Кацапські, нічого людського немає. В окопах з хлопцями з Херсону, з Red Fox. Ми тут з хлопцями з Херсону, серед Фемелі. Кіпіш, привіт. Серед Фемелі не подружилися. Швидко, так сказати. Тому одна біда прийшла на всіх. Класні хлопці, дуже приємно з ними працювати, вже так здружилися, як брати. Слухай, Ваня казав, у вас є тема така. Копать, вать. Що це значить, хто це перший придумав? Це ще в Азові в мене був Базель позивний, а займався по підготовці воєнній на полігоні. І завжди кричав: копать, вать. У нього постійно була вать. Пойди туди, вать, сходи сюди, сделай то, вать. Такой вот ровный мужик. Кстати, воюют уже в свои, там, не знаю, лет 50-60. То достойно хлопці розповідали, що в Києві достойно їх кришив. Немає такого, що ти прийшов на позицію і ти просто сидиш, наблюдаєш. Ти працюєш, ти копаєш постійно. Тому хлопці дуже добре виконують свою роботу. Слухай, з 14-го року ж перемир'я? Так. Серед ультрас. Я б сказав, навіть з 13-го, коли Майдан почався, тоді вже перемир'я було. Але все одно ж проводились якісь бійки, якось як Так, це, звісно, як це робилось? ми проводили навіть рік тому. Ми проводили СПК з Харківським, перемогли їх. Це як і спортивний інтерес. Перевіряють себе парні сперва на полях, щоб бути, наприклад, частью коллектива. Чтобы ты не дал заднюю при какой-то штуке. Даже вот сейчас результат. Если бы они, например, не закалялись в полях бы, то многие из них бы не пошли бы на войну.
Розкажи, як проходить ваш день, День солдата в окопах? Що ви тут робите? Працюємо, копаємо, укрепляем свои позиции. От таких погод, как дожди, вот укрепляем тоже блиндажи, чтобы не протекало, грязи не было. Смеемся, конечно же, куда же без этого. Когда бои проходят, то даем пизделей оркам. Ну а так, постоянно в работе. Работать, еще раз работать. Чтобы был результат, надо только работать. Коротше, типові будні. Дивись, я дивлюсь, у вас тут кухня така імпровізована. Так, так. Тут ви їсте, правильно? Да. Тут кушаем, тут у нас печечка такая, газовый баллон, так сказать. Ну, нагрели тут, это стол у нас, так сказать. За него, за пределы стола никто никуда не ходит кушать, только тут. Тяжело, ну, все есть, так сказать. Ну, оружия мало. Было бы оружия больше, было бы вообще шикардосно, так сказать. Работа выполнялась бы не на 100%, а на 200%. бы. Ну а так, доходим, доезжаем, привозим. Люди помогают, добрые, волонтеры. Без них никак. Що найжорсткіше по вас прилітало сюди по позиціях? Ну, честно, даже не скажу. Но самое страшное для меня это танк. Танчик это самое именно такое. Выход, 1 секунда, приход. Надо быть обязательно возле укрытия. Если ты не возле укрытия, надо, вот слышишь выход, тебе надо быстро упасть на пол, потому что это, ну, 1 секунда из жизни не будет просто. А так, грады, мины. 1 раз фосфором, помню, тут стреляли. Ну, немного, не по нашей позиции, но стреляли. Так, все страшно. Ну, что поделать. Слухай, чим саме фосфор небезпечний, як він на людину? Разжигает. Ну, что ты от него никак не сможешь ни заховаться, ни укрыться. Блиндаж прожжет, думаю. Не дышать. Потому что если вдохнешь легким, ну, обожжет там все. Ну, так, противогаз надо, Ну, фосфорні боєприпаси вони заборонені, да. але Но их используют. Пидоры используют их. Дім, ти фанат Кривбаса Криворізького. Так, У 20-му році відновився клуб на базі футбольного клубу «Гірник». Так. Як футбольна, фанатська, точніше, спільнота поставилась до цього, що це на базі іншого клубу відновили? Ну, ми збиралися, обговорювали це. Дивіться, це наші кольори, ім'я наше. Тому це наш Кривбас, і ми поставили до цього дуже добре. Дякуємо, що нам возродили цей клуб. Слідкуєш зараз за результатами матчів, хоча б там якось в текстовому? Стараюсь, так. Да. Стараюсь слідкувати. Спілкуємось з хлопцями. У нас там навіть катаються на виїзда, коли на відпочинок якийсь там дають. І можна приєднатися так, до футболу. Ну, от Кривбас називають президентським клубом, тому що це ініціатива там Зеленського, він з Кривого Рогу. Я б сказав, що Кривбас – це фанатів, це наш Кривбас в першу чергу, а потім вже спонсорів, президента, там, я не знаю. Але це наш Кривбас. Ми за нього билися, їздили на виїзда. Взагалі змінилося ставлення до Зеленського після 24 лютого? Так, звісно, змінилося. Змінилось. Можна сказати, що з яйцями мужик. Хай продовжує в тому ж духі, а ми будемо боротися. Так, звичайно. Я вважаю, що це хоробра людина, яка займається своєю справою, і у нас все разом вийде. Ми покажемо окупантам, хто ми є, вже показали. Тому, я думаю, незабаром ми будемо жити далі в своїй квітучій країні. Спокійно, без оцих виходів, приходів, прильотів, я не знаю, як їх правильно називати. Чи комунікує клуб із Ультрас, які зараз воюють, чи допомагає? Нам придбали машину, це Гагарін. Дякуємо йому та команді. Допомагає в нас ще є Old School Кривбас, там фанати наші також допомагають. Вони
співпрацюють разом з клубом. Тому нам допомагають, хлопцям, які на Херсонському напрямку, да, допомагають машинами, квадрокоптерами. Чим потребуємо, що потребуємо, те і стараються допомогти. Можуть зразу, можуть деякий час подождати, але да, співпрацюємо. Ми ж так і клуб його зрадили. Ми зразу спілкувалися з руководством клубу, обговорювалися, тому що без фанатів клуб би не жив би. Тому співпраця є. Як часто у вас машини тут ламаються, як часто вони вам необхідні? Необхідні, дуже необхідні. Кожен день необхідні. Так, буває, що кожен день це 2 поломки там, через неділю. На неділю можна пробити там 3-4 колеса. А тут у нас поблизу немає де їх ремонтувати, тому ми їдемо в місто. Це займає дуже багато часу. Позаду мене наслідки роботи російської системи С-300. Тут був звичайний будинок культури. Тут не базувалися українські військові, тут не було майже нікого, але росіяни знищили його і школу навпроти. Це місце показали нам хлопці, коли ми вже їхали на зворотньому шляху. І, знаєте, їхали ми також не без пригод, були певні проблеми із машиною. Тож, друзі, залишаємо в описі номер картки і закликаю вас задонатити хлопцям, скільки зможете, на ремонт машин, на купівлю нових машин, тому що машин потрібно багато, машини ламаються часто і будь-яка ваша гривня допоможе. Давай, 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 давай! Пошел, пошел! Пацани! На! Не гальмуйся, не кірсуй! Не. Часто тут застрягають машини? От зараз особливо там Да. дощі. Часто. Звісно. Витягаємо. Ми ж побратими, допомагаємо друг другу. Місцеві допомагають цим? Та якось самі поки справляємося. Так. Хто як не ми? Ми проїздили, коли зустріли тракториста. Артем сказав, що потрібно мати другого тракториста. Звісно, потрібно мати, але поки що не доводилося до них звертатися. Весна тільки почалася. Осінь. Ти от фан Кристала. Так, Кристал. Віриш, що команда зможе відновитися після війни? Звісно, ми її відновимо. Будемо намагатися відновити. І я вважаю, що у нас це вийде. Після того, що ми проходимо на фронті, відновити свій футбольний клуб, я вважаю, після війни це для нас не буде якоюсь проблемою. А там подивимось. Якщо чесно, про це ще не думаємо, так як ще в нас дуже багато роботи на фронті для того, щоб думати про футбол і так далі. Я думаю, ти бачив новину, що там створюють футбольний клуб «Фрегат» лаборантський з Сергієм Шевченком, головним тренером. Як ти до цього ставишся? Хай вони там роблять, що хочуть. Все одне, коли прийде туди ВСУ, там все буде по-нашому. А там, що вони собі придумають, то зараз їх головна боль. Діма з Кривого Рогу. Хлопці дещо воюють зараз на яких напрямках? На різних напрямках, на Донецькому, на Запорізькому, на Херсонському, на Харківському. Тобто вони брали участь от у цьому звільненні Харківщини, так? Так, Відбувалося є зараз. такі. Так, представники братії, тільки Кривбас, вони там. У нас Азовський рух, він великий, тому ми в різних напрямках боронимо нашу неньку. Чув новину, що Ігор Біркун загинув, один із представників Кривбаса. Скільки взагалі от фанатів криворізьких вже втратили за цю війну повномасштабну? Зараз не можу так
сказати, але до 10, мабуть, десь так. Ігор Біркун – це наш хлопець нашого колективу The Company. Також я його долучив, так сказати, до Азову. У 17-му році він прийшов, запитував мене, як, що потрібно. Тому це непоправна втрата для нас, для Азовського руху та для рідних Єгора. Загинув він дуже мужньо та героїчно. Він перебігав з одного дому до другого, допомогти побратиму, легенді, котрий вже, як сказати, евакуювався з Маріуполя та проходить реабілітацію. Ось так, він біжав до нього і його підстрелили. Тобто він від втрати крові? Так, по ногам, по ребрам там прилетіло. Я ж розумію, ви близько так спілкувалися? Так. Про що перше ти подумав, які у тебе емоції були перші? Слезы, так сказать, были такие, от ненависти. То, что эти кацапы убили достойного воина, достойного украинца, спортсмена. Злость, в общем, берет. Мы до сих пор мстим за каждого, кто погиб. Ось так, не знаю. Спілкуємося з мамою, завжди підтримую, тому що тепер ми її сім'я. Ми допомагаємо та підтримуємо сім'ю. Згадаєш свій перший виїзд? Так, це був рік десь 2009. Це був дербі було в Дніпро. Мені було 15 років. Поїхали, ще малий був. Нічого такого, емоції дуже класно. Коли не Кузьма, яка сидить на стадіоні та бухає і толкає сімочки, а тут фанати, які спортом займаються, б'ються, голосно кричать та підтримують команду. Тоді ще перша бійка була, да, в цей виїзд? У мене не було тоді бійки. Але у основи, у старших хлопців, так, звісно, було. Це кожен виїзд у Дніпро, це бійка або поза стадіоном, або на стадіоні, або накривали. Тобто ми їдемо, вони нас чекають десь, або це вокзал, або це траса, і там вже сутичка відбувалася. Така перша бійка, саме твоя, як це було? Так, щоб була серйозна, так сказати, бійка, це Динамо Київ була. Це моя третя була, перша, я б не сказав, що це серйозно. Це в місті було з другою фірмою, з Гарняком, кстати, було 5-5. Ми перемогли їх за пару хвилин десь. А з Києвом, да, це вже була серйозна. Тоді мені було 16 років, чи 17, ні, 16. І оце, да, подралися десь 3 хвилини. Весело було. Набили таку будку, прийшов додому, сказав, що впав. Коротше, класні емоції були. Щось з Динамо. Достойно. В Вещуху я попал в 2009 году. Если я не ошибаюсь, даже вроде бы на матче Ильичевец Мариуполь Кривбас играл. Я тогда помню, что я 2 тайма флагом таким большим махал, красно-белым. Ну а так, первый выезд куда? Вроде в Днепр был, на автобусе. Днепр это как по городу проехать, съездить, такой вот выезд. Первая драка, даже не помню. Мне больше городские больше нравились драки. На полянах это такой спорт. Скоро там они по весам, наверное, будут важиться и драться. А в городе интересно всегда было. У вас приехало там 7 человек на выезд, у нас много никогда не ездил. Против нас 30-ка, там 60, когда как. В Донецке было классно, эпично. У нас было 17 человек тогда в Челентано, а Кротов, шофер, их человек 40 было. Все довольны остались. Да,
все подрались, все хорошо, все головы разбитые. Челентана Да, розбита. телефоны разбитые. Я тогда, кстати, золотой сезон начал катать. Это был последний как раз сезон Кривбаса перед распадом. Я откатал золотой сезон, так и хотел. Миссия выполнена. Ну а после войны начнем дальше катать выезда. Только уже, наверное, с семьями, с детьми своими. Продолжим. В своих Традиції. городах будем спорт поднимать. Ну, будем строить страну, так сказать, заново. И на высшем уровне. Ми зараз стоїмо всі в калюжах. Скоро зима. Як готуєтесь до зими? Копаємо. Копаем, это самое главное, копать. Ну а так что, теплые тряпочки берем, себе расстеляемся, пытаемся максимально защитить себя. Думаю, что еще пригодился бы пенопласт бы. Он тепло сохраняет. А так теплые вещи. Готовимся, ну ничего, нас не сломает погода. Ничего нас не сломает. Дім, яким ти бачиш закінчення війни особисто для тебе? Що це буде? Це забрати наші території, це Донецьк, Луганськ, Крим, а далі там вже на любителя. Кубань, Ростов. Белгород. Так. Думаєш, Мені вистачить цього. нам треба ці території? Їхні? Звісно, в Кубані наші люди, вони на українській мові спілкуються. Ну, потрібно. Ну для начала... Вертушка летить. О, да. Тут, да, чи сушки, чи вертушки постійно. Так, потрібно все забирати на те, що було втрачено. Треба, щоб взагалі Московія капітулювала і взагалі не існувала. Тому що від неї одній Проблема. трагедія, да, одна від них. Везде. Вони навіть вони навіть свій народ вже, як сказати, правильно колись, загубили. У них різне меншинство в країні, яке навіть тут воює, а самі кацапи, руські, сидять там вдома десь. Не знаю. В первую очередь надо забрать Луганск, Донецк, Крым, а там уже, ну, А вже і а там Херсон. уже посмотрим. Может, наши дети захотят вернуть эти территории. Надо хотя бы это вернуть. А что- Потому что если мы потом дальше пойдем, ну, еще будет больше потерь. Ну, посмотрим, как оно будет. Что наш президент придумает? Может, президент уже в планах построил, что мы будем идти дальше, до Москвы. Ну, если он это придумал, то я плюс. Почему бы и нет? Флаг компании вывесить там где-то в Москве. И чтоб внизу Путин лежал. Вообще было бы чудесно. Контрнаступ на Харківщині, на Херсонщині. Чи були такі думки, от хотілося там кинути от, життя в окопах і туди, де більш такі гарячі події, скажімо так? Та і тут були, і будуть ще, ну, війна це надовго. М. Тому ми робимо свою роботу. Ну і все. Ну, звісно, коли там повеселіше, так сказати, у хлопців, то да, то вже чекаємо, коли будемо йти до Маріуполя. Маріуполь дуже шкода. Хлопців, які там загинули, дуже хочеться, у мене така ціль туди дійти з моїми друзями. Тому і тут буде така контрнаступ. Чекаємо. Потихеньку проходимо, це не контрнаступ. Ми йдемо вперед, метр за метром, посадка за посадкою. Тому вперед йдемо, не сидимо на місці. И особенно, когда вот Азовсталь была, ну, хотелось быть рядом с друзьями. Ну, я и так рядом с друзьями, но хотелось в тот момент именно быть там с пацанами, помочь им как-то. Ну, а так вообще я понимаю, что если оно так выпало, вот что я тут, значит, я должен тут находиться, в этом месте. Я тут, значит, нужнее. А так, ну, всех война коснется. И и по-горячему, и по-разному. Но она всех коснется. Що ви зробите першим, коли закінчиться війна? Які думки, що хочеться зробити?
Вот когда война сразу закончится, Ну все да, дело. да, от не знаю, чого не вистачає, що одразу хотілося зробити. Ну, я думаю, что приеду в свой родной город, первым делом маму обниму, потом к папе в гости схожу, а потом, может, и винчика какого-то бахну. Ну, а почему бы и нет? Мы не пьем, но чуть-чуть можно. Ну и все, что мне еще. Потом жить дальше буду, развиваться. Как-то так. А ти йдемо, які думки з цього приводу? Так, також повернемося додому, обійму бабусю свою, дівчину. Поїду по родичам, в мене ще є братик та сестричка двоюрідні, яких я дуже люблю. Будемо також підтримувати свої традиції, ходити на футбол, займатися вшануванням загиблих героїв. Ми постійно це робили. Турніри, марші. Це ми в місті організовували з хлопцями. Тому будемо продовжувати, будемо будувати все нову Україну, відновлювати те, що кацапи розрушили. Та жити вже з сім'єю потрібно. А зараз немає часу, але стараємося будувати сім'ю. Тому пользуюсь моментом, Карина. Люблю тебя очень. Спасибо тебе, что ты у меня есть. Поддерживаешь меня. Вообще, выходи за меня замуж. Все. Обожаю тебя, маленькая. Скоро приеду. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал, якщо цього ще не зробили. Ми обіцяємо вас радувати новими ексклюзивами далі. Ну і поставте лайк, звісно, Дімі та його нареченій Каріні. Він освічився у нас тут прямо на відео, і скоро вони мають зіграти весілля. І також не забувайте про наших друзів, компанію Перематч. Вболівайте за УПЛ, за чемпіонат нашої країни. Всі подробиці у закріпленому коментарі. Слава Україні! Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.